Шановні брати і сестри, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський», шановні партнери телеканалу «Новий християнський», від щирого серця з великою любов'ю хочу привітати вас з Різдвом Христовим та Новим Роком. 2000 років тому на цій землі народився наш Господь Ісус Христос. Його народження змінило життя у Всесвіті. Християнство змінило культуру, мистецтво, політику, відношення людей один до одного. Але не всі помітили, що ці зміни приніс Ісус. Деякі люди і досі вважають, що все на світі відбувається без Нього. Старець Симеон, який дожив до поважного віку, чекав прихід Христа на землю. Йому було сказано, що він не помре, поки не побачить спасіння Боже. Прийшовши в храм, він взяв на свої руки новонародженого Ісуса і сказав: «Бачили очі мої спасіння для Ізраїлю». Він не дивився на світ так, як дивилися інші. Він дивився на Ісуса Христа очами віри і сказав слова віри. Це лежить на падіння багатьох і на піднесення багатьох. Так і нам зараз потрібно побачити, що Христос – це той, хто піднесе нашу націю, а всі, хто зазіхають на нашу цілісність і на нашу свободу, вони падуть. Віримо в Ісуса, віримо в Різдво, віримо в перемогу, віримо, що Господь піднесе нашу Україну з Різдвом Христовим та з Новим Роком, шановні брати і сестри.